Христос воскрес! Сьогодні якраз останній день Пасхи. Закінчується пасхальний період, і ми маємо таку нагоду гарної зустрічі, яка ще раз нас повертає як християн до видатного діяча і церковного, і державного, тому що Папа Іван Павло ІІ – це не тільки глава церкви, а і глава Ватикану, як і сьогодні наступний Папа Франциск. І нам сьогодні греко-католиками Папа Іван Павло ІІ засвідчив те, що проповідник культури християнської, проповідник моралі християнської, те, що сьогодні ми бачимо не зовсім благополучно, особливо в країнах європейських, він залишається нам сьогодні як зірець того, як не важливо. Розвиток нашої держави, розвиток нашої держави, на наших руках. Як ми відносимося до ближніх, як ми готові подати руку підтримки і допомоги. І я думаю, відкриття цього музею для наших дітей, для наших молодих людей, для всіх громадян, які ми місто дивиться, стане гарним прикладом моральності, духовності і перспективи розвитку. Я дякую всім. Каждый по чуть-чуть. Каждый по чуть-чуть. Каждый по чуть-чуть.